Куди зникає рейтинг Зеленського, обшуки громадської активістки вирішують для України законодавча ініціатива виплачувати пенсії мешканцям тимчасово окупованих територій. Це головні новини і одночасно головні болючі точки сучасної України. Про це будемо говорити у проєкті «Говорить Великий Львів». Доброго вечора. Доброго вечора усім. Це найбільший майданчик Заходу України. Тут різні позиції, тут думка Львова і тут прямий ефір. Представляємо наших гостей. У нас сьогодні є Мар'ян Лозинський, кандидат історичних наук, доцент Військово-національного університету імені Франка. Вітаємо в нашій студії журналіста та телеведучого Анатолія Шалаєва. Ігор Шурма є також з нами, народний депутат України 8-го скликання. Оксана Юринець, народний депутат також 8-го скликання. Чинний народний депутат Олег Синютка теж з нами. Ще один журналіст та телеведучий Остап Дроздов. Вітаємо Руслана Кошулинського, представника «Голос Свободи». І заходьте, пане Андрій Гергерт, позивний «Червень». Також вітаємо у нашій студії «Доброволець» та «Компакт». У нас є також соцмережі. Ми зараз наживо і в Ютубі, і в Фейсбуці. Пишіть свої коментарі. Марічка Шиманська з вами комунікує там. Наш попередній ефір переглянуло більше 2 мільйонів людей, майже 2,5 мільйони, і це рекорд. Ми тримаємо лідерство завдяки вам, за те, що ви, наші глядачі, активні, коментуєте, поширюєте наші матеріали. Нагадаю, що ви маєте можливість ставити прямі запитання до наших гостей. Пишіть це під трансляцією наших в офіційних сторінках. Залишайтеся з нами. Дякуємо, Марічко. Комунікуйте з нами у соцмережах. І, напевно, найосновніша і найгарячіша тема – це обшуки у громадської активістки Марусі Звірубій. Ми чекаємо на її включення. Сьогодні вранці вони відбулися. І я перше запитання хочу задати Остапу Дроздову. Остап, ну, напевно, оці всі історії з яким певним тиском на громадських активістів, в тому числі і журналістів, відбувалися паралельно. Я знаю, що і у вас є певні застереження, так, і з'являються якісь запити у СБУ що з приводу висловлювань. Як можна оцінити? Все-таки ми говоримо про політичну площину, чи ми говоримо у випадку з Марусею Звірубій про те, що вона справді погрожувала президенту, і за це потрібно якимось чином та й відповідати? Ваша позиція. Ну, як вам сказати? Ну, то вже навіть то вже до комедії доходить насправді, так? Знайшли ворогів, по великому рахунку. Я якось вже про це казав, коли ви запитували десь, може, місяць тому про це все. Я і тоді, і зараз вважаю, що дійсно є така ціла кампанія, широкомасштабна атака на всі проукраїнські середовища. Я зараз скажу, це стосується і Софії Федини, і інших, і точково в інших регіонах. Я теж знаю випадки, коли трошки хочуть приструнити, так, найбільш таких буйних. Я хочу сказати таку парадоксальну річ. Мені абсолютно не подобається Софія Федина. Не подобається вона мені. Мені не подобається її порохоботство. Я є противник Петра Порошенка. У нас дуже різні політичні погляди. У нас можуть бути дуже різні погляди на багато що. Я це кажу, можливо, це буде комусь дивно звучати. Але, попри те все, що ми є розрізнені, що у нас може бути всередині всеукраїнського кола, проукраїнського. Можуть бути дуже різні думки. Ми можемо навіть органічно не переварювати один одного. Або дружити, або бути колегами, або просто навіть, так, знаєте, на рівні публічних людей виявляти повагу. Це не має ніякого значення. Є просто поділ на ворог і не ворог. Всередині нашого середовища може бути 100 течень. Ми можемо по одному українському, знаєте, в одному українському руслі пливти 10 човнами і бути в різних човнах. І я з нею в різних. Але ми йдемо в одному українському руслі. Тому атака на неї, атака на Марусю Звірубій, які я послухав ці їхні емоційні дівчачі ці ефіри. Я собі спеціально то включив. Ну наляпали вони. Ну, емоційно. Ну, щось сказали гостро, ну, щось метафорично. Щось, так, знаєте, на куражі. Це є нормальні емоційні речі в країні надриву, в країні, яка з тебе абсолютно вислизає з рук. І ти болиш втратою своєї країни. І це абсолютно не є ніяка там юридична справа. Це є виключно політична справа, яка має на меті, власне, приструнити дуже різні, наголошую,
з різними позиціями про українське середовище. Тому атака на неї дорівнює атака на всіх. Атака на будь-кого з проукраїнського дорівнює атаці на кожного представника. Навіть вони між собою можуть мати різні погляди. Тому я це сприймаю так, а ви собі як хочете. З нами на скайпі є Маруся Звіробій, волонтерка, народний герой України. Доброго вечора вам. Ну, ось така думка прозвучала від Остапа Дроздова тут в нашій студії. Він вас підтримує, хоча визнає, що, можливо, не у всьому є вашим прихильником і ваших думок також. Розкажіть нам, як відбувалися сьогодні обшуки в вашому домі. І, ну, власне, от враження від спілкування з правоохоронцями ваші які? Слухайте, волонтерка, я хочу зробити зауваження всім журналістам. Це мішки з макаронами. І не треба чоловіка, у якого контракти за спиною у Збройних силах України, називати волонтеркою. Буду вам дуже вдячна. З приводу товаришів, які сьогодні прийшли і розказували, ну, це ж у нас така робота, ви ж розумієте. Хочу передати привіт усім хорошим людям, у яких от така от робота. І звернути їхню увагу на те, щоб вони зважали, просто задумались, задались собі питанням, що таке взагалі злочинний наказ? От що це? Де це явище описано? Якщо ми бачимо, що ворог захоплює нашу владу, він захопив нашого головнокомандуючого, тому що його дії інакше просто не можна пояснити. Чому це випускається командир Беркута і саджаються військові Збройних сил України? Я не бачу ніяких причин, окрім того, що ця людина працює не на Україну. Зважаючи на записи труби, де йому надають прямі накази, я взагалі піддаю сумніву все, що робить зараз такі органи, як ДБР, СБУ і Генпрокуратура. Тобто треба розбиратися зараз в першу чергу з тим, чому це в нас такі все правове поле являється ручним. Тому що від цього залежить все. Одразу після того, як маринувались вони тут разом з нами майже цілий день, я не встигла, я мала сьогодні бути підтримати генерала Марченка в апеляційному суді. Ми не встигли, тому що це все тут у мене досить довго було. Але я встигла приїхати одразу ж після того, як в мене все закінчилося, я приїхала до апеляційного суду, де судять добровольця Інну Грищенко. І Марченку, не дивлячись на те, що показала експертиза, що бронежилети відповідають усім стандартам, йому продовжили перебування в СІЗО. І Інні Грищенко... просто, ну, судді просто, вони отак, як мартишки, отак, все, з закритими глазами, ушами сидять, вони взагалі не чують доводів адвокатів, взагалі, не їх не слухають. Вони видають абсолютний треш у відповідь на доводи адвокатів і сказали, що вони Інну Грищенко продовжують її цю перебування, господі, перебування, де вона там перебуває, за ґратами, чи де, як вона називається. Коротше, знаєте чому? Тому що, цитата, вона атовець. Тому що вона атовець, це цитата, після якої почався бунт просто в цьому суді. Так от, шановні, тому що ми атовці, це пояснює все. Це пояснює політику цієї влади, це пояснює те, чому у нас зараз обшуки, затримання і оце все. Руся, якщо можна, уточнююче запитання. Ну, десь вже зрозуміло з вашої відповіді, але так, щоб ми розставили крапки над «і». Ви вважаєте, що це те, що відбувається в тому числі навколо вас, це пряма вказівка вищого керівництва держави, а не ініціатива правоохоронних органів, які, можливо, навіть таким чином десь і підставити Зеленського? Я розмовляла з нашими гостями сьогодні. Вони сказали, що це не їх ініціатива, це ініціатива Качури, який написав от этот, це ініціатива групи уклоністів. Зараз що чекайте, далі? Як ви вважаєте, буде розвиватися ситуація навколо вас? Чого ви чекаєте? Так? Тобто до якої межі це все може дійти? І як це на вас особисто буде впливати і на ваші вислови майбутнє? Я очікую найгірших сценаріїв, дивлячись на те, що відбувається.
Ну, десь у таких сценаріїв, як зараз, я очікувала якраз перед виборами, я про це все розповідала, я вела стріми прямо з маріупольського напрямку, прямо з-під обстрілів, де стояла моя зведена рота, де ми виконували бойові завдання, і де я слухала меседжі ідіотів, що гірше не буде. Я знімала спеціально для них обстріли селищ, в яких ми знаходились, і пояснювала, що гірше буде. Ні, людям захотілося посміятися. Ну, на здоров'я, тільки зараз, от, а вони зараз води в рот понабирали, коли от прийшли, і ті знайомі мої, які мене добре знають, які бачили, що я всі ці роки була на війні, і вони зараз бачать, що до мене прийшли, і вони голосували за Зеленського, і вони не хотіли мене чути, вони просто зараз в шоці, вони води в рот понабирали. І що, ребята, і що, і як будемо тепер виправляти? Отож, я тоді казала, що в найкоротші терміни, в усі найвищі структури, які в нас тільки почистилися за 6 років, туди хоч командири потрапили, проукраїнські. Тому що на початку війни зливали нас росіянські засланці, оці, що зливали пересування наших військ, це все були командири, які просто, вони просто потікали згодом. І їх на їх місце прийшли наші командири, звичайно. І зараз я казала у відео, що в коротші терміни повернуться всі регіонали, стануть кадри проросійські. І це ми будемо вже не героями України, а терористами. А терористи стануть героями. Це те, що зараз відбувається. І на зараз, якщо ви питаєте у мене, які у мене прогнози, найгірші прогнози. От Львів, як місто, в якому я відчула найглибше пам'ять про страшенні розстріли, там біль живе в людях досі, він уже ніде в Україні не живе. Я його відчула тільки у Львові, коли приїздила до вас. Так от той біль зараз прийшов до нас назад. Зараз буде він нам, буде зараз багато його. Всім, хто воював за цю країну, всім зараз буде, мало не покажеться. Дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді. Маруся Звіробій або ж Олена Біленька, офіційне ім'я цієї жінки, волонтер, військовослужбовець. І назвавши вас волонтером, ми жодним чином не хотіли образити вас і применшити вашу вагу у всьому, що відбувається і на сході України. Ігор Шурма, запитання до вас. Як ви оцінюєте всі ці історії з обшуками? Чи є тут очевидна відповідь президента Зеленського на ці заяви, які звучали у прямому вімкненні у Фейсбук Федини і Марусі Звіробій? Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі. Знаєте, мене найбільше що вражає, що сьогоднішня подія, допустимо, от наша студія, так, транслюється на всю Україну. От сидять люди зараз в інших куточках, там, де йде війна, там, де є біда. І вони дивляться той телевізор. У нас теми важливішої нема. А чому? Правда? Я цього, відверто кажучи, обговорення цього не розумію. Я вам поясню, чому. Ви подивіться в Фейсбуці на поведінку Марусі. Я не заперечую її активність, її роботу на волонтерському русі, питань нема. Но коли тут іде мат-перемат, ідуть якісь несенітниці, в тверезому чи не в тверезому стані. І це все йде зі Львова, який звучить як Великий Львів, культурний. Ну, люди добрі. Ну, давайте тоді ставити все на свої місця. Дивіться, ми говоримо, що є тиск СБУ, прокуратури, ДБР. Я перепрошую. Її товаришка, яка тут сиділа, Софія Федина, вона є в партії пана Олега, так? Там одним з членів є Петро Порошенко. Він ж постійно говорив, що судова реформа – це одне з найуспішніших реформ, яка відбулася і в СБУ, і в тому числі. І ми замість того, щоб почути від неї, що, напевно, я була не права, вибачте мені за мою нецензурну лексику, яка пішла на всю Україну, пішла зі Львова. Я не хочу, щоб Львів мав дотичність до того, що я говорила. Нас сьогодні повели в іншу сторону про оборонні жилети. Там, може, є рація, я не сперечаюся, абсолютно. Але давайте ми тепер собі тут дамо відповідь. Ну, люди добрі. Ну, нас дивиться не тільки наша студія, те, що відбувається в Україні, за нами слідкує світ. Ну, ми можемо не підтримувати президента. Ми можемо бути незгодними з його політикою. Ну, ми не маємо права публічних осіб
випускати в публічність тих, хто опускають рівень України до мату, безкультур'я і погроз. Михайло, я вам зараз... В нашому ефірі, ви думаєте... Ви не звучало. Дозвольте. Почекайте. Те, що звучало тут в ефірі, не стало причиною реакції пані структури. А я вам далі скажу. А ви подивіться, що вона сьогодні прокоментувала. Політичних лідерів минулого України. Хочете про обозревателі, написано, що вона прокоментувала далі. Далі йде погрози, з тобою станеться те, що мало статися, знов іде мат. Так, важливо, я вас дуже прошу прокоментувати заяву Добкіна. Проте в ефірі також прямому він сказав, що треба вішати, не буду говорити кого. Тобто ви не погоджуєтесь? Попереднього президента України, теж заява не є коректна. Це відношення до слів Добкіна, як до її слів. Дозвольте, це неприпустимо. В публічній політиці це неприпустимо. В нас не зовсім публічна політика зараз. Україна зараз у війні. Так, між іншим, перше. По-друге, я не буду коментувати ваші слова, з огляду на те, що нема потреби їх коментувати. Сьогоднішня влада не вчиться на помилках попередніх. Одна помилка, базова. Наказ про побиття студентів. І вся країна встала. Вони забулися, що країна пройшла вже війну. І таке поняття, як військове побратимство, воно нікуди не ділося. Нікуди не ділося. Так ви задінете когось з побратимів. Воно ж потім набіжить. І то, що людина, яка воювала і бачила трошки набагато більше, ніж ми з вами, їй можна. Повірте мені, їй можна говорити все, що вона думає. У мене був випадок, закінчую. Випадок. Молодий хлопець, 24-та бригада, наші, от львівські, в Зеленопіллі збирав рештки, залишки друзів, яких просто покосили. Він після того перестав розмовляти. Просто перестав розмовляти. І ви вважаєте, що вона десь якесь там тверде слівце до влади сказала? От тим людям, а це 300 тисяч людей, які пройшли і мають учасника бойових дій. Ви вважаєте, що їм після того, що вони бачать в країні, не можна? Можна це сказати. І влада має ковтати. І Верховний Головнокомандувач ковтати має. А це не страх влади. Це не страх. Це залякування. Оцей прихід – це залякування всіх тих, хто має іншу думку. Хто там на мене там голову підняв? Хто там на мене? Ану, я зараз приструню вас всіх на місце. Та не приструните на місце всіх. А я от хочу... Пане Руслан, я вам можу сказати так. Влада себе всі часи вела. Я не заперечую жодного слова. Я говорю про інше. Україна не повинна асоціюватися з безкультур'ям. Ну це не означає, що люди, які дійсно жертвують своїм життям, є на межі життя і смерті, мають право... Коли будете виносити отак по частинках своїх побратимів, от тоді, вибачайте, мать на перемать такий стоїть. І коли людина пройшла це, я їй все прощаю, бо я це сам бачив, коли це все зроблено. І тому моменти коректності. Верховний головнокомандувач, який воює разом з нею, сьогодні, в нас війна сьогодні, це все приймає з розумінням. А якщо він не Верховний головнокомандувач, бубочка, то він зразу її ставить, вибачайте, на місце. То він бубочка. Окей, для того, аби... Ми дійсно навколо тільки Марусі з Віробій не говорили. Я до пана Черня перше запитання хочу задати. Маруся в нашому ефірі сказала важливу річ, що зараз взагалі, на її думку, применшується значення слова «атовець». Так, люди, які воювали, на її думку, з них роблять уже не героїв, і далеко не героїв, а швидше антигероїв. А ті, хто був проти них, стають героями. Ваша думка з цього приводу? Ви відчуваєте такі процеси, що відбуваються в українському суспільстві? Вони є... Перебільшує, Маруся. Доброго вечора всім. Вони є логічними, бо передвиборча кампанія президента була «Мир любою ціною, до миру біжимо». І за це треба відповідати, бо 73% людей сказали так, дай нам цей мир. Але пан президент на сьогодні не розуміє простої речі. От в мене, чесно вам скажу, сотні дзвінків сьогодні, вже і зараз піднімаємося, бо дивися, образили. Піднімаємося, беремо. То коли дзвонять мені ті, хто кажуть, піднімаємося, то я знаю, хто це. Коли вони піднімляться і зроблять якийсь крок, то це далеко не Маруся з Віробі, яка в Фейсбук говорить. Ці люди роблять роботу і зроблять. Продовження того, що говорить Руслан, ми не відчуваємо, відчуйте, що таке війна.
От Маруся Звіробій, насправді, щоб ви знали, ми з нею особисто знайомі, це людина, яка стріляла в напрямку ворога, бо вона мала контракти, які були бойові контракти. Вона мала бойові розпорядження на передовій в окопі. Тобто вона стріляла, її могли вбити, і вона могла вбити. Ця війна не була 10 років тому назад, 15, і ми її вилікували, вирвали зі себе і з неї вийшли. Ми в ній кожен день. Десятки тисяч людей кожен день в війні перебувають. І отак просто президент Зеленський каже, в нас її немає. Це неправда. Вона з нас нікуди не вийшла. Ми завжди емоційні в своїх словах. Що я, що вона, що інші хлопці. І ви вірите, що країна нічого не робить для того, щоб насправді оцю в наш внутрішній такий таку біль, відчуття несправедливості, яке є, коли люди от віддали своє життя, все віддали, а бачать, що воно все не так. Прокурор як крав, так краде. Митник як барижив, так і барижить. Негідник як сидів, так і сидить далі і насміхається. От що в цих людей відбувається? В мене є сьогодні в підрозділі бійці, яких додому взагалі не можна повертати з війни. Ви вірите в це? Їх не можна вернути з війни додому, бо я знаю, що вони завтра зроблять. Вони людське життя заберуть отак просто в когось. Просто за образливе слово, просто за якусь ситуацію, яку вони будуть вважати, що вона є неприйнятною. Сьогодні мені, як командиру, важко стримувати людей і казати спокійно, в нас країна, русські підійшли. Це, напевно, спецоперація, яка розхитує ситуацію, і вони завтра ведуть війська. Якщо ми завтра рухнемо Майдан, в нас армія руська стоїть повністю оточена країна зі всіх сторін. Ви розумієте, що відбувається? І сьогодні Зеленський, як президент країни, себе поводить настільки непрофесійно, як на мене, безсовісно, і він нас тренує на щось, що ми просто як державники кажемо, хлопці, спокійно. От спокійно, не приймаємо рішення, заспокойтеся. Ну я боюся подумати, що буде, коли таким, як нам, як лідерам якихось середовищ, хлопцям, не вдасться стримати тих людей, які вже сьогодні, зараз візьмуть зброю і почнуть з неї стріляти в наших містах. Ви зрозумієте, що відбувається? Градус напруги справді в суспільстві зростає. Анатолій Шилаєв, ваша думка, от як в цій ситуації має себе поводити Зеленський, як виходити з неї, аби справді не дійшло до кипіння? Ну, він, по-перше, повинен почути. По-друге, ну, мабуть, що він також колись в ролі Голобородька стріляв по якомусь там парламенту, та? То це теж можна було сприйняти як якийсь там акт тероризму чи заклик до тероризму. По-друге, а хто з нас на звичайній кухні, скажімо так, не казав ні попереднього президента, ні попереднього президента, а які вони, я би їх там і так далі і тому подібне. Хтось, можливо, навіть транслює це і в Фейсбуці, і так далі, і тому подібне. Тобто, тут я навіть не говорю про АТО, яких дійсно треба поважати. Це навіть звичайна людина, яка може просто... Ну, в неї може просто бути емоція. І цю емоцію треба розуміти. Якщо говорити про президента, як головнокомандуючого, він в дійсності повинен чути кожного свого... Така, як він казав, теж президент. А якщо це атовець, то він повинен чути його вдвічі. І розуміти, що в людини, яка пройшла горнило війни, в дійсності можуть бути і емоції, можуть бути і якісь різке слово. Але це треба почути, а не робити те, що він робить. Тому що завтра можуть прийти так само до нас на кухню, бо ми погані слова сказали. Мар'ян Лозинський, вперше в нашій студії. Ви послухали спікерів, які, можливо, частіше бувають в нас, вони висловилися про це все. Як ви думаєте, чи могли бути дії ДБР не погоджені з президентом Зеленським? Чи могли вони таким чином підставити президента, прийшовши сьогодні в 6-й ранку, що мене насправді дуже дивує, чому в нас далі йдуть отакими методами, якось так, щоб людей просто деморалізувати, в 6-й ранку будити, вриватися в квартиру і робити обшуки. Чому це не може бути цивілізованіше? Я просто цього не розумію. Доброго вечора всім. Дякую за запрошення. Перед тим, як відповісти на ваше запитання, я насамперед хотів би висловити глибоке співчуття тим сім'ям, тим родинам, які втратили своїх дітей. І подякувати тим хлопцям, які сьогодні захищають нашу державу.
На ваше запитання, ну, мені важко відповідати, але я знаю одне. Якщо працівники ДБР порушили чинне законодавство, то вони будуть відповідати за це. Тому я посилаюся на те, що повинно відбуватися все згідно закону України. Але, шановні друзі, сьогодні ми розпочали Великий Різдвяний піст. І питання дуже складне, для мене, означає, що ми повинні постити не тільки тілесно, але й духовно. І в зв'язку з тим я от маю в руках унікальну книгу – це «Думки блаженнішого світлої пам'яті кардинала Любомира Гузара». І ось що він говорить, дозвольте цитувати. «Нам треба дуже-дуже тяжко працювати, щоб змінювати народний світогляд. Це, гадаю, забере ще принаймні два покоління. Швидше це не відбудеться. Не треба себе обманювати, ми ще далеко від мети, але дякувати Богові не на початку шляху». Не на початку шляху. Шановні колеги, хтось присутній дуже гарно сказав, здається, ви говорили про те, що ми постійно завжди критикуємо тих, ту владу, яка була колись в минулому часі. Не добираючи слова навіть. І це є проблема нашого суспільства. Ми повинні зрозуміти, що немає святих, безгрішних людей. Кожен помиляється на своєму робочому місці. Але ми повинні брати те, що зроблено було нашими колегами в минулому, примножувати їхні успіхи і думати про майбутнє нашої держави. Тому, якщо сьогодні розглядати, як нам далі бути, як ми повинні працювати, тільки в одному – в мирі, в єдності, в любові. І знаєте, коли запитали блаженнішого? Як нам запитали його, як нам навчитися любити ближнього? Ви знаєте, що відповів блаженніший? Треба спробувати. Нам справді потрібно спробувати один одного любити. Дякую. Маємо зараз на зв'язку ще одного фігуранта, якщо можна так сказати, от цього скандалу. Звіробій та Софія Федина разом з нею записувала це відео. І зараз говорять про те, що також готуються подання у парламент щодо зняття депутатської недоторканності Софії Федини. Ну а далі кримінальне провадження. Софія, доброго вечора вам. Доброго вечора усім. Чого ви чекаєте в світлі останніх подій, саме останньої події, що сьогодні вранці сталося, Звіробій, ви очікуєте, що і до вас скоро може так прийти? Все може бути, і я скажу, що я не чекаю нічого доброго, тому що, на жаль, сьогоднішнім фактом відбулося ще одне підтвердження, що моя держава падає вниз до тоталітарного режиму. І, по суті, наш весь бій за незалежність, за українськість, за справедливість проти Московії, він виходить, що був марним. Бо сьогодні тих, хто дозволяє собі боронити Україну, той, хто боронив її протягом 5 років, той сьогодні стає злочинцем. Тут же ж не тільки справа в мені чи в Марусі. Наш стрім, зрештою, це була реакція на дуже некоректну, якщо не сказати важче, поведінку президента України у його спілкуванні з захисниками на передовій в Золотому 4. Але ж ми маємо справу генерала Марченка. І з бронежилетами вже було доведено, що вони були достатньо доброї якості, і тепер їм інкримінують бездіяльність, за що він і далі зі своїми побратимами чомусь сидить за ґратами. Застава 20 мільйонів гривень, а в той же час Беркутівця, який був замішаний в справах розстрілів на Майдану, його просто відпускають. В той же час гвалтівники сидять у Верховній Раді. В той же час абсолютно ДБР чомусь не займається так званим турбагетом. В той же час ми маємо відведення військ і розстріл наших захисників як гарматного м'яса. В той же ж момент нам розказують, що ми маємо пробачити бойовиків і ще й просити у них пробачення. І як вишенька на торті, знову ж таки нам кажуть, що ми маємо підсісти на московську газову голку. Ось оця ота уся картина, яка складається сьогодні в державі. І чесно, не за таку державу ми вийшли 5 років тому на Майдан і боролися 5 років. І не за таку державу, чесно кажучи, голосували і більшість виборців «Слуги народу» і пана Зеленського. Я не знаю, хто підставляє, хто дає такі накази, хто приймає остаточні рішення. Якщо це не президент, то це його жорстко підставляють. Але з усього всього контексту ми бачимо, що Путін розправляється з тими, хто посмів боротися за незалежну Україну. Ось яка ситуація. Дякую. З нами на зв'язку була народний депутат Софія Федина. Ми зараз йдемо на коротку рекламу. Для глядачів у соцмережах реклами немає. Ми далі продовжуємо спілкуватися у нашій студії. А для телеглядачів, кажемо, зовсім трішки почекаємо. Та друга частина програми «Говорить Великий Львів» стартує.
Дякуємо за вашу активність у соцмережах, за прямі запитання до наших гостей. Тож, як обіцяли, адресуємо. Пані Оксана Юринець, ми вас вітаємо. Вже традиційно наші глядачі, розпочинаючи спілкування таке не менш формальне, наживо з вами, і хочуть запитати, зокрема, Тарас Демченко запитується, на думку пані Оксани Юринець, чому почалося гоніння патріотів і як до цього ставиться Європа? Європа до цього ставиться так, що вона це не толерує і ставить дуже багато запитань, бо спілкування і надалі продовжується. 4 числа маю запрошення і в Києві буду зустрічатися з послом Британії, потім це запрошення є у п'ятницю, 6 числа буде у американському домі в Києві. Ви знаєте, дуже складно інше, що це паралелі залякування. Ми можемо не погодитися, як тут було вже сказано в студії, з певними поведінкою, словами, але вибачте мені, коли ДБР намагає собі уявно створювати ворогів країни, чи ті, хто загрожують державності, ну тут ви розумієте, ну на голову точно не налазить. Механізм запущений з цінення всіх тих, хто відстоював державу, особливо військових, це дуже хибний шлях. Ми свого часу, буквально десь 2 роки тому, була ініціатива створення саме Міністерства ветеранів. Чому? Тому що у всьому світі, особливо досвіди сильних, потужних держав, країни, які пройшли війну, вони мають мати особливе ставлення до тих, хто її захищав і хто її боронив. І якщо ви побачите, приїхавши в Конгрес, що біля кожного конгресмена стоїть прапор тої бригади, чи роти, чи того військового підрозділу, який представляє він цього штату. Велика повага навіть після війни і через 20 років. Давно була в'єтнамсько-американська війна, але вона і сьогодні має певні наслідки, і шана до цього є. У нас ж запущений механізм знецінення, підриву, я вважаю, бойової активності молоді, яка має розуміти, що єдиного шляху вибороти мир, про який всі говорять, то це, що сьогодні роблять хлопці 5 років на Сході, вони якраз і борються за мир, вони не борються за війну. Чому ми думаємо, що мир – це щось інше, окреме від тої боротьби, яка триває 5 років? І тут є дуже небезпечним, що ворогами роблять жінок, дівчат, які щось там сказали, дуже по-дівчачому, я абсолютно погоджуюсь, але з них роблять тих, хто сьогодні має терпіти за що. Це роблять політичну якусь певну історію, але точно не це не те, що потрібно сьогодні державі. Дякуємо вам за вашу відповідь. Нагадаю нашим глядачам, що ви маєте можливість ставити запитання до гостей. Олег Михайлович, дуже коротко, насправді, коротке запитання до вас. Чи є заступиться за Марусю Звіробій? Звичайно, і мова йде не тільки про Марусю Звіробій, про Софію Федину. Ми заступимось за кожного українця, який сьогодні стоїть по українській стороні, тому що за ними правда, за ними майбутнє держави. І ми разом з цими людьми. Не сумнівайтесь. Дякуємо. Ставте прямі запитання, будь ласка. Ми продовжуємо працювати для вас.